Сьогодні вже краще по прогнозам та погоді. Начебто здувати буде, але не дуже сильно. Вдень підійметься вітер, але вже не такий. Бо видало все. Видало все, навіть мої шампіньйони. Бачите, що з моїми шампіньйонами? А вони порипалися і посохли. Як я їх... Ну, намагалась вчора пополювати, але все. Вже вони не хочуть. Ну, будь чекати нового. Нового вражаю. Зараз намагаюсь усе стригти, чистити, вичищати, щоб на весну було поменше роботи. Ось, і знаєте, оцей апарат, він гарно стриже лаванду, але не такі, що стовбури дуже вже огрубівші, а ось такі ніжні. Він дуже-дуже непогано стриже. От так я швиденько все постригла. І дуже така вона ароматна. Цей запах зараз зібрала частину такі, які були гілочки повище, пороздаю на віночки, на ароматні собі покладу, а цим замульчую зараз гортензії. Жалко, дуже так шкода на компост викидати, ну хоч попахне у гортензіях. І ось і цвітуть німфеї, потрошечки, це жовтенька. Бачите, яка... Тому що зараз температура спала, не така вже в нас низька, все одно в день спека. Ну, зараз так припікає, але не така спека, що нагрівається вода вночі, охолоджується, тому їм гарніше і вони почали цвісти в осінь. Ну, все ж таки я не витримала і деякі позиції ще взяла в осінь. Отримала у плідник круглик знов. Так, пройдемось зараз. Дріоптері сібольді. Це папороть така, ну, із папоротівих. Але вона вважається, що її трошечки треба прикривати на зиму. Але зимує добре. Ну, в цьому році, мабуть, я її потримаю ще, пересаджу в великий горшик, потримаю, мабуть, ще в теплиці. Ось, потім, непогано я отримала Хакан Хлоє Мюльтвайн, 145 гривень, ну, не така, як у Бережників у минулому році приходили, в мене пропала, тобто там зовсім була меристема, не дорощена, тут дорощена, але я питала у розпліднику, якого вона буде стану, і мені розповіли, що нормально, ну, більш-менш так, я хоч задоволена. Хакане Хлої. Такі ось, як казала, взяла проса Носферату. 140 гривень. Ну, воно маленьке. І поки що по ньому, ну, зовсім нічого не схоже. Якесь ось, ну, проса, що по ньому видно? Нічого не видно. Ось таке просо 140 гривень Носферату. Так, далі. Я дуже хотіла Хосту Сандей, Raspberry Sunday, бачите, 195 гривень, але це, ну, дуже маленька, вона з меристемки. Бачите, вона була вирощена з меристемки, але по сорту, ну, на наступний рік вона нічого мені не покаже, може буде трішечки більше, поки прийметься. Мабуть, я теж її не буду висаджувати в ґрунт, вона, ну, загубиться така маленька. То я посаджу її в більш великий горщик і буду тримати, мабуть, у теплиці. А весною вже висаджу. Ну, вона нормальна, але так як меристемка невеличка. І останнє я таки взяла ще Монарду Fireball. В мене є Монарда, це повинна бути низькоросла Монарда, червоного кольору, більш насиченого червоного кольору. В мене рожевого яскравого, але
ну, мені дуже подобаються манарди. Ось. То вирішила собі до колекції ще взяти ось такий квітучий багаторічник. Ось такі мої новенькі придбання. Ну, я ж кажу завжди по травам, як можна зараз їх порівняти. Ні, тільки наступного року, як воно піде у зріс, сподіваюсь, це на сферату по сорту, я бачила в інших людей, так, воно яскравіше трошечки, ніж оце моє Шенандо. Ось, ну, подивимось на наступний рік. Ну що, потрошечки все ж висаджу, висадила манарду, висадила просо. Те, що можна, я буду прикапувати. Оце у нас був дощ, бачите? Оце у нас називається, що воно був дощ вчора. Тому Дніпро, то його намалювати намалювала, дощу не було. Як такого, три краплини, воно нічого майже не змочило. Трошки пиляк змила, мабуть, з листячок. І все. Я зараз буду саджати. Отримала, ну, знову. Це подруга винна. Люба моя подруга, ти винна. Ти винна. Вона замовила собі, каже, буде замовляти ось таку вушкову примулу. І, ну, я ж теж не втрималась, я кажу, ні-ні-ні, давай в твою посилку отримання, доставку поділимо вже ж. Ну, ось вона мені вчора привезла таку Forest Lemon, вона повинна бути махрова, з махровими квіточками. Зараз я посаджу, на жаль, треба все залювати, бо, бачите, дощу не було, і ще посаджу, ми з нею обмінялися балеринками, бо в неї одної нема, в мене іншої нема. Ну, ось так от колекції поповнюються. Міняємось. Буду саджати. Що робити? А вже ж хоча б не така спека вже восені, то поливу вистачить. І бачите, що з моєю кальмією. Мені здається, вона додихає. Ну, це отримаємо з заплетеним корінням, і всі мої ці потуги не спрацювали. Вона не хоче жити. Це не від спеки, не від зони, це все від кореня залежить. Який посадковий, такий і вихід. Ну, нічого, хочеться мати, будемо знаходити якісний посадковий, і все воно буде в нас зростати. Щодо злаків, де я купую, були запитання по минулому відео. Ой, де я тільки не купую? Ось, бачите, тут купила у плідник круглик злаки. Щось брала у бережнюків, щось по сорту, щось не по сорту. Щось міняла, щось у приватних осіб, але теж щось по сорту, як я казала, міскантус мені Монен Лайт приходив три рази не по сорту. Нарешті. Щось у розпліднику я брала колись, давно ще була змога, то в польському Вітрафлора, вони займаються і меристемами, мою і розсадою, то ще в нас люди возять, деякі закуповують касетну розсаду в них і привозять потім оцю, розсилають. Тобто безліч місць, де я все це брала. Тобто не в одному. І, ну, є ж, я кажу, є і пересорти, є і по сорту нормальні рослини, є ще з подругами зміняємось, тобто щось вони купили, щось я купила, і потім розрослось, поділилися. Ну, ось так, так і є. Не можна купувати, ну, не виходить купувати тільки одного постачальника. Ви завжди, коли великий садок, знаходите десь рослини, то там, так садок і наповнюється. І ще в продовження питань щодо продажів. Не завжди я, вибачте, вчасно відповідаю на коментарі. Іноді немає часу, іноді немає інтернету. І я відповідаю згодом. А іноді вони не приходять мені, ну, повідомлення у коментарях. То потім через місяць заходиш. О, я тут коментарі вже є. Нові. Ну,
Тобто намагаюсь ще у відео в своїх щось якісь питання розповісти, які часто люди питають. По продажам, на жаль, на осінь вже майже нічого немає. Я, мабуть, у якомусь наступному відео зроблю, що в мене там по одні, по дві, по три рослинки якісь залишились, якісь нормальні, може хтось і забере собі у садочок. Чому в цьому році мені не вдається оце ось зробити і... Осінні деякі замовлення відкладаються на весну. І я не показую, що я там пакую, продаю. Ну, це моє таємниче життя. Ну, я шуткую. Хто знає, хто в мене купує рослини, то знає. В мене не такі масштаби, знаєте, щоб я там конкурувала з тими, хто постійно відсилає рослинки. Потрошечки так я... свої ділю. Буде на весну трави. Зараз зиму я не ділю. Буває, що погано приймається. Зараз, якщо робити поділки, бачите, ще й посуха була, рослини вже виснажені. Якщо я буду зараз ділити, голдбар не можна ділити в зиму. Не діліть. Дуже багато випадів. Можна пересилати, от я вже там майже всі поділки, вони вже поїдуть заброньовані. Ось, то вони були ділені навесні. В них окрема коронева система, я це маю на увазі, коли ви зараз будете ділити, може не прийнятися травичка. І поки вона ще доїде, вона вже посохне, пожухне. Ну, якщо у горшику, так, ще є змога її пожити. А так вона майже, ну, треба обрізати, дуже гарно заливати, якщо ділити. Встигне вона вкорінитися, не встигне. Тобто можна такі окремі поділки, які були вже, ну, ділені навесні, ті я ото досилаю. На весну буду ділити злаки, буде трошечки голдбара, буде міскантус перпоресценс, буде варігата, буде зібрінус, буде проса далес блю, буде проса шенандо, ще дещо, трошечки, може, там 2-3 саджанця офіапагону, буде гібіскуси. Зараз саджанці є, вони дворічні, але, на жаль, вони майже лисі за посуху, за оці... То кліщ, то шміч. Кліщ дуже полюбляє посуху і спеку. То тільки і бризгаєш саджанці. А, ну, їх треба бризгати, а я не бризгала, дуже не люблю затравлювати їх, тому листя не дуже привабливе, покручене. Я такі саджанці не висилаю. Не подобається. Тому то, що залишиться в нормальному стані, я ще досилаю, щось покажу. Але в мене немає такого, що в мене одного виду буває, що там 10 рослин або... Ну, ви розумієте, садок великий, я трошечки щось відсаджую, трохи щось комусь роблю замовлення своїм, хто давно мене знає, хто давно в мене замовляв якісь рослинки. Наприклад, ну, калікант не можу знов в цей рік. То прийшла війна, саджанці в мене пропали, бо забросила я... тепличку цій, свій розплідничок, тоді повирубали все світло, все тепло, і, ну, вони загинули, потім знов були проблеми зі світлом, і все це треба було дорощувати. Ну, тобто, мене не вистачає, я одна на садок, ну, мама, так, в неї свої завдання там по рослинам, по їдовому, по хозяйнуванню, за садом, за виноградом, це дуже важка праця.
Тому в цьому році живцювання не вийшло у спеку, тому що горіли живці. В нас з весни, скажу, посуха, всі знають це, і спека прийшла дуже рано. Тому, якщо раніше в ті всі роки ми знали, що ми повкоріняємо, встигнемо до спеки рослини дати корінчики. То зараз, на жаль, вони не встигли дати корінчики, трошечки не полив своєчасно, і все, і рослина загинула. Ділити рослини, коли сухо дуже, теж важко, і коли спека, ти її поділиш, а потім скільки вона буде прийматися, це корінчик, воно теж дуже погано приймається, воно щось чахне, сохне, корінчик не нарощує. Тому, на жаль, буде асортимент якийсь на весну, там щось із ґрунтопокривних, і злаки буде, і овердам трошечки буде, і війник діамантовий. Бамбук зараз є, бамбук, кому треба. Звертайтеся. Тобто злаки буду ділити, щось ще схоз буде з ґрунтопокривних рослин, щось наживцюю, щось, мабуть, деревовидні гортензії. Ну, щось буду ділити, відсаджувати. Ну, ось так, потрошечки-потрошечки вистригаю день. Зараз дуже короткий в нас. Ну, ось я полюбляю, коли стовбур видно, ось трошечки ще почищу його секатором, бо цей добре мені подобається, як стриже. Такі форми, коли вже вони виведені і коли не дуже товста хвоя, тобто, якщо вам потрібно підкоригувати. Ось, і я стрижу цією насадкою. Є інша насадка, але мені зовсім вона не стриже. Вона та інша йде, і вона такою пилкою. Для кущів написано, а це для трави. Так от для трави краще стриже кущі, ніж та, що для кущів. Вона зовсім щось не стриже, не знаю. Не подобається мені, а ця подобається. То от з цією штукою швидко, але теж, ну, рука... Трошечки вона втомлюється. Ось, ще хотіла сказати. Наостанок правила безпеки. Я завжди зараз працюю ось у кросівках, тому що багато в мене травм з ногами буває. То всім кажу теж, працюйте у дуже зручному одягу, у дуже зручному взутті. Драбину завжди ставте гарно, добре і міцно, тому що теж літаємо з драбин, травми, руки, рукавички, ось і ноги, бо може і лопатою вдарити. Нещодавно ось п'ятилась назад і не побачила, так зачепилася, секатор лежав на траві, розкрився, і мені в п'ятку. Ну, кросівки допомогли, 2 дні пошкульгала, і все. Ось це спасіння було, таке мене врятували кросівки. І теж один раз на ногу впав мені оприскувач. Ну, це я винна. Не треба його було тримати за ручку, от накачувальну. Щось я ото
тупанула. Зараз таке не роблю, тільки тримаю за ремінь. Ось, і ніколи не беру за цю накачувальну ручку, бо вона буває не дожимається і вистрибує, і в мене оприскувач впав на ногу, то була травма, операція. Тому так, не дуже це так за упокой. Почала за здрав'я, як то кажуть. Ну, це правила безпеки. Хочу, щоб всі себе берегли і не допускали помилок. Ось так, бачите, виводжу стовбур, він оголюється і буде гарним. Все. Всім добра, всім здоров'я, всі бережіть себе, скорішого нам миру і тихих нам днів та ночей.